Почули міністра фінансів Сергія Марченка, а тепер на Апостроф ТВ час новини. І про них вам розповім я, Катерина Вашневська. Вітаю, але спочатку про все стисло. У справі про зґвалтування у Кагарлику побільшало підозрюваних. Що кажуть нацполіції? Пірнули під асфальт. В Одесі посеред вулиці провалилися автомобілі. У Кирилівці госпіталізували 1,5 десятки людей. Що сталося на запорізькому курорті? У спальному районі столиці спалахнула квартира на верхньому поверсі житлового будинку. Займання сталося на балконі оселі. Свідки події викликали рятувальників. Інформація щодо причин та потерпілих наразі встановлюється. У Державному бюро розслідування повідомили про нового підозрюваного у справі про зґвалтування у Кагарлику. За версією слідства, правоохоронець тримав руки жінки, коли її катував колега із використанням протигазу. Також ДБР стало відомо і про інші знущання, вчинені правоохоронцями відділку. За цим фактом слідчі вручили підозри ще 3 поліцейським. Їм загрожує до 10 років за ґратами. Слідству встановлено додаткові факти катувань працівниками Кагарлицького відділення поліції. Так, на початку січня 2020 року правоохоронці з метою отримання зізнань у вчиненні крадіжок били потерпілих, перевозили їх у багажному відділенні автомобіля за околиці міста, а після доставки потерпілих до відділення поліції продовжили знущання. Били електричним струмом та приковували кайданками до батареї в коридорі, де вони знаходилися до наступного дня. Трагедія на Херсонщині. На морі у Залізному порту втопилася 3-річна дівчинка. На відпочинок вона приїхала із бабусею та її співмешканцем. У поліції повідомили, чоловік виплив у море з дитиною на надувному матраці. Проте за 50 метрів від берега дівчинка впала у воду. Чоловік намагався пливти з дитиною до берега, але не розрахував сили. І до берега він дістався сам. Потім викликав рятувальників. Вони витягли дівчинку на берег, проте врятувати її не вдалося. Тіло дитини направили на судово-медичну експертизу. У поліції встановили, чоловік був тверезий. Нині правоохоронці розслідують обставини трагедії. Пірнули під землю. В Одесі посеред дороги провалились 2 автомобілі. Надзвичайна ситуація сталася вранці на одній з міських вулиць. Очевидці кажуть, провалля на дорозі виникло через аварію на водогоні. На місці працюють співробітники водоканалу та дорожньої служби. Потік води вдалося ліквідувати. Спецслужби наразі розкопують ділянку, аби встановити причину несправності. Підозрюють, причиною могли стати наслідки нещодавних дощів. І до ситуації з COVID-19. В Україні ще 45 лабораторій перевірятимуть громадян на коронавірус. Про це під час брифінгу повідомив головний санітарний лікар Віктор Ляшко. Наразі за 1 тиждень проводиться понад 78 тисяч тестувань. Також додалося і кількість лабораторій, які виявлятимуть антитіла до вірусу. Аби збільшити потужності лабораторії, Міністерство охорони здоров'я закупили необхідне обладнання. Тож кількість тестувань збільшуватиметься. Міністерство охорони здоров'я продовжує вживати заходів щодо розширення потужностей і лабораторних спроможностей нашої системи охорони здоров'я. З початку епідемії COVID в Україні кількість лабораторій, які проводили дослідження, на початок квітня становило 28 лабораторій. Сьогодні такі дослідження проводять 73 лабораторії. Також на початку цього тижня вже 175 лабораторій розпочали проводити тестування методом імуноферментного аналізу. Загалом з початку дозволу проводити такі дослідження проведено вже 228 тисяч досліджень методом імуноферментного аналізу. Масове отруєння на базі відпочинку у Запорізькій області. 15 людей, з них 9 дітей, госпіталізували в інфекційне відділення районної лікарні. Відпочивальники почали скаржитися на погане самопочуття напередодні увечері. Після медичного огляду у них виявили симптоми харчового отруєння. За словами лікарів, самі ж хворі пов'язують свою недугу або з прийомом їжі на курорті, або із купанням у басейні. Проте всім, у кого зафіксували підвищену температуру, зроблять тести на коронавірус. У селищній раді наголошують, що з початку епідемії COVID-19 у Кирилівці не зафіксували жодного випадку захворювання. Наразі на базі відпочинку працює поліція та санітарні служби. У Полтаві столичні правоохоронці схопили жінку, яка систематично повідомляла про мінування будівлі у Києві. Правопорушниця телефонувала у поліцію через таксофон та з мобільного. Щоб уникнути покарання, змінювала номери та адреси таксофонів, а після виїжджала у інше місто. Як результат, поліцейські зафіксували 18 таких викликів, і усі вони за однією адресою. За скоєне жінці загрожує до 8 років тюремного ув'язнення. А у Дніпрі водій вантажівки невдало увійшов у поворот. Від такого маневру фура впала на бік. Ваговоз був доверху завантажений пляшками пива. Від удара хмільна рідина ріками розтеклася вулицею. У результаті аварії постраждав водій. Його каретою швидкої доправили до лікарні. На місці працюють правоохоронці. Полігони зі сміттям в Україні займають майже 9 тисяч гектарів. Деяким з них – десятки років. Тонни відходів лежать просто неба. Кількість стихійних сміттєзвалищ щороку зростає. Переймаються цими проблемами здебільшого лише ті, хто від цього страждає. Про один із таких полігонів просто зараз у сюжеті Анастасії Левченко із циклу «Український треш». Село Криківщини Київської області поруч із житловими будинками – полігон з твердими побутовими відходами. Через нього місцеві навіть не можуть користуватися водою з-під крану. Из этого полигона отравлена вся питьевая вода в скважинах, в домах, в жилых домах. Естественно, оно все идет через грунтовые воды, все идет в питьевую воду, потому что и распространяется здесь по всему району. В воді присутні важкі метали, ртуть, тобто вона непридатна для вживання. Виходить, що приходиться купувати бутильовану воду. Полігон існує вже 40 років. Поруч 4 села – Криківщина, Тарасівка, Гатне та Юріївка. У 2016-му сюди почали звозити сміття з усієї країни, зокрема і зі Львова. Тоді ж місцевим став дошкуляти нестерпний сморід. Вони вирішили провести експертизу питної води, звернулися в інститут Марзієва. Проаналізувавши проби у будинках жителів 4 сіл, там заявили, пити цю воду не можна. Вона містить ртуть, кадмій, свинець, а також інші важкі метали і нітрати. Все через забруднення ґрунтових вод. З цієї ж причини порадили не купатися в місцевому озері Крючок. Вода непридатна, так як зараз сміття загортається на рівень 20 метрів вглиб. Ще у 2016-му люди звернулися до поліції та місцевої влади. Тоді ж Києво-Святошинська райрада пообіцяла рекультивувати полігон. Робити це почали через рік, наприкінці 2017-го. Землю сюди завозять і досі. З бюджету на рекультивацію витратили 1,5 мільйона гривень. Завозять землю. Все. Це все? Поки що так. Так 4 роки вже? Тим часом поруч виросло стихійне сміттєзвалище. Місцеві помітили, що неподалік від полігону з'явився котлован, заповнений відходами. Кажуть, хтось незаконно вивозить пісок, натомість лишає сміття. Вони вивозять пісок. Тобто він приїхав сюди, висипав сміття і поїхав загруженим піском. Котлован вже на глаз, метрів 20 точно. Пісок продають. Мусором засипають. Мусор, як ви бачите, абсолютно різний – і битовий, і строїтельний. Місцеві цього року написали ще одну заяву до поліції. Справу розслідують вже другий місяць. Ніхто не наказан. Все в такому режимі, фактично повніша безнаказаність, можна робити все, що угодно. Можна на будь-якому участку у нас в Україні, виходить, відкривати свалку, і ніхто нічого не зробить. За даними Міністерства захисту довкілля, полігони зі сміттям охоплюють майже 9 тисяч гектарів України. Понад 10 мільйонів тонн відходів лежать просто неба і отруюють нашу країну. А могли б перетворитися на гроші і сотні робочих місць. Чому цього не відбувається і чи можна в Україні заробити на переробці сміття? Про це і не лише у наступному сюжеті. Анастасія Левченко, Сергій Прядка, В'ячеслав Смірнов, Апостроф TV.